вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Під Миколаєвом у Новій Одесі військовий автомобіль з причепом в'їхав у зупинку громадського транспорту. Про причини аварії та постраждалих – далі у випуску. Почули звук, я потушив кьоркер, вийшов, бачив, вже лежить машина. Я туди не підходив, я не знаю. Миколаївська дитяча поліклініка вже втретє підтвердила статус лікарні доброзичливої до дитини. Була проведена велика робота по пропаганді грудного вскармлювання, по уходу за дитином. І весь колектив приймав в цьому участі. Рухливі ігри, конкурси та естафети. Понад 200 юних спортсменів зібралися на свято в Палаці спорту, який приурочили до Дня Святого Миколая. Я взагалі вважаю незалежно, бокс – це або боротьба, або якийсь інший вид спорту. Для хлопців, в першу чергу, це виховує характер, виховує силу, мужество. Ну, я вважаю, що, в принципі, дітей взагалі потрібно прививати до спорту. Тож ми починаємо наш випуск новин. Під Миколаєвом у Новій Одесі військовий автомобіль з причепом в'їхав у зупинку громадського транспорту. Одна жінка загинула. Чому так сталося та хто відповість за смерть, дізнавалась Наталя Приходько. Трагедія сталася близько опівдні. Якраз ось цей момент, саме на цій зупинці, стояло шестеро людей. Всі вони чекали на автобус. І в один момент вони майже всі встигли відскочити від вантажівки армійської. Втім, одна жінка не встигла. Їй було 45 років, вона загинула на місці. Першими, хто побачив наслідки аварії, були робітники СТО та заправки. Вони розташовані за декілька десятків метрів від зупинки. Почули звук, я потушив кьоркер, вийшов, бачив, вже лежить машина. Я туди не підходив, я не знаю. Ми якраз вже побачили, як це все трапилося. А ви тут працюєте, так, поруч? Ну, якраз на той момент був там, рядом. Тут якраз ті, що з цього з міста їдуть, виходять сюди, та й так сідають туди на Нову Одесу, щоб їхати. Ось нещаслива вона. Вантажівка Нацгвардії їхала з Миколаєва в бік міста Вознесенськ. Напроти зупинки громадського транспорту автівку різко розвернуло. Як наслідок, кріплення лопнуло та причіп перекинувся. Автомобіль МАЗ здійснив різке гальмування транспортного засобу, в результаті чого прицеп даного автомобіля став неконтрольований та вийшов за межі транспортного засобу. Всі схеми, всі замалювання, заміри, все заноситься до схеми, яку заповняє в даний момент слідчий по ДТП. На місці ДТП представники Нацгвардії коментувати будь-що відмовились. Телефоном повідомили наступне. Від імені командування Південно-територіального управління Національної гвардії ми приносимо співчуття родичам загиблих. З боку нацгвардійців ніхто не постраждав. Нині правоохоронці проводять слідчі дії, опитуються свідки. Інформацію внесено до журналу єдиного обліку. Попередньо за ознаками частини першої статті 415 – це порушення правил водіння або експлуатації машин Кримінального кодексу України. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ранковий рейс обернувся для водія маршрутки та пасажирів дорожньо-транспортною пригодою. О пів на сьому ранку на Варварівському мосту зіштовхнулись сміттєвоз та автобус, який рухався за маршрутом 151. В результаті аварії утворився довгий затор і є постраждалі. Далі Світлана Кльосова. Сміттєвоз рухався у напрямку міста. Через несправність транспортного засобу водій мусив зупинитися. Вімкнув аварійний сигнал. Водій маршрутного таксі не помітив машину та врізався в неї. Автомобілі отримали технічні пошкодження, водії автомобілів не постраждали. Наразі порушено кримінальне провадження за ознаками частиною першої статті 286 «Порушення правил дорожнього руху», що карається від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років. Призначено проведення відповідних експертиз та наразі встановлюються всі обставини події. В результаті аварії постраждали 6 пасажирів. Трьох з місця ДТП забрала швидка допомога, інші звернулися до лікарні пізніше. Медики не виявили серйозних травм. В основному шиби м'яких тканей, легкі ссадини, черепно-мозгові травми, мається в виду легкої степені. Всі в сознанні, всі самостійно передвигались, тому було прийнято рішення докторами прийомного покою лічити амбулаторно. Через аварію на мосту творився довгий затор. Жителі Варварівки були змушені йти на роботу та навчання пішки. Маршрутка стояла дуже довго.
Коли сидиш, то время уходить просто-напросто. А коли йдеш, вроді і не так спізнюєшся. Йде між самого верху з Варварки. Нічого немає. Нічого немає. Нічим не можу помогти. Запізнюємося. А тут же завжди так. Якщо щось поламається, все. Потім невозможно добратися в уже. Вже завтра відбудеться внепланова перевірка перевізника, який відповідає за рух 151-го маршруту. Про це повідомив начальник управління інфраструктури Миколаївської обласної державної адміністрації Андрій Максименко. Сам він впевнений, винуватий з ДТП – водій маршрутного таксі. На мою думку, звісно, буде слідство, але це 100% вина водія. Є інформація, що він їхав в капюшоні, є інформація, що не працювали шклоочисники, тобто дворники. Стояв сміттєвоз, він чи не побачив, чи розмовляв по телефону, чи перераховував кошти, в'їхав цей автобус. Договір з перевізником, відповідальним за 151 маршрут, уклали 9 жовтня 2017 року. Якщо за висновками правоохоронців водія маршрутного таксі визнають винним у ДТП, договір за цим маршрутом розірвуть. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розірвався Інгульський пішохідний міст. Рух через переправу заборонено. Через сильні пориви вітру та течію від пішохідної частини відірвало наплавний понтон. Співробітники гірничорятувального загону відтягнули від моста бонові загородження та додатково зафіксували інші наплавні частини, щоб їх не віднесло вітром. Зірвали мост з Рігеля з опорної частини, тому прийняли рішення поки перекрити временно. Будемо зв'язуватися з заводом. Я думаю, що він нам допоможе буксиром. Встановлювати будемо, все ремонтувати будемо. Наразі рух пішоходів через міст заборонено. Інгульська пішохідна водна переправа складається з окремих наземних та плавучих елементів. Тиждень тому через підтоплення першого з боку міста понтону утворилось викривлення полотна мосту. Тоді робітники «Елоавтодоріг» воду відкачали та зазначили – понтон потребує капітального ремонту або заміни. Тепер на ремонт чекає не лише понтон, а весь міст. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві винахідливий молодик пограбував жінку за допомогою електрошокера. Застосувавши пристрій, з нерухомою жертвою відібрав сумку з особистими речами. Однак далеко втекти не встиг. Оперативники затримали грабіжника по гарячих слідах. Про пограбування до поліції близько 4 ранку повідомила 28-річна потерпіла. Жінка каже, що дістала шокером по ногах, обличчю і руках. Після такого зухвалого нападу віддала нападнику речі без спротиву. Я прибіжала додому і попросила сусіда по квартирі визвати поліцію, яка приїхала дуже швидко, дуже швидко зреагували. І по гарячим слідам ми почали його шукати. Проїхавши кілька кварталів разом з правоохоронцями у машині, жінка упізнала кривдника. Його затримали і вже допитали. Ним виявився раніше судимий 28-річний місцевий житель. Вивів сумку дівчинки в районі ринку Штрасу. Піднявся фонарик з елементом шокера. Ще раз. Фонарик з елементом шокера. Підійшов до неї, вона почала від мене сумка відбиватися. Я сумку дивлю. Далі я схватив сумку, побіжав. У затриманого знайшли сумку пограбованої жінки, два її мобільних телефона, особисті документи та інші речі. Вказана особа була доставлена до заводського відділу поліції, затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбачено частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Затриманому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А ситуація на сході країни залишається напруженою. Минулої доби російсько-окупаційні війська 14 разів порушили режим тиші. В результаті обстрілів загинули 3 українські військовослужбовці. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російські окупаційні війська продовжують використовувати заборонене мінськими домовленостями озброєння. На Донецькому напрямку епіцентром активності ворога залишається Світлодарська дуга. У вечірній час ворог з важкої артилерії калібру 152 мм, мінометів, гранатометів і кулеметів вів вогонь по наших позиціях довкола Луганського. У цьому ж районі зі 120 мм мінометів противник обстрілював захисників Зайцевого і Травневого. На Донецькому напрямку найгарячіше на Приазов'ї. Зокрема, агресор застосував 120 мм міномети по наших укріпленнях поблизу Лебединського і Павлополя.
Тим часом поза лінією зіткнення відбулися тренування українських мінометників. Військовослужбовці кажуть, основний напрямок роботи – покращення оборони. Ми знаходимося в зоні відведення. Бойові завдання безпосередньо зараз на передньому краї не виконуємо. Але підрозділи повинні бути в готовності в найкратчайший термін прийти на допомогу підрозділам, які виконують завдання на передній лінії для відбиття атаки противника, знищення його груп, які прорвались в нашу оборону. Прес-центр штабу АТО повідомляє, ворожі обстріли тривалі та інтенсивні, то щоб їх припинити українським військовослужбовцям, доводиться відкривати вогонь у відповідь. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Тренажери, лабораторії та казарми. В Одесі відбувся день відкритих дверей у військовій академії. Як готують майбутніх військовослужбовців, знають наші колеги з ТРК «Приз». Далеко не щодня можна побувати у навчальних аудиторіях та побачити, як здобувають військовий фах курсанти одного із провідних вищих військових навчальних закладів півдня України – військової академії. Це стає можливим саме у такі дні. Дні відкритих дверей ми проводимо два рази на рік, це так якби планово. Але, звичайно, кожна школа, кожен ліцей, який звертається до нас, всім ми погоджуємо дату проведення і проводимо для них окремі дні відкритих дверей. Здобути військову освіту можна, обравши один з чотирьох факультетів. Військова академія міста Одеси готує спеціалістів по чотирьом напрямкам. Це в чотири факультети: високомобільних десантних військ, військової розвідки спеціального призначення, факультет матеріально-технічного забезпечення, факультет ракетно-артилерійського озброєння. Такі заходи дозволяють зорієнтувати молодь щодо майбутнього життєвого вибору. Ознайомити молодь з правилами вступу, ознайомити з побутом курсантів. Обов'язково вводимо ще таку практику – це спілкування, живе спілкування з курсантами. З 2015 року на базі військової академії вперше розпочали підготовку фахівців морської піхоти за спеціалізацією – управління діями підрозділів морської піхоти. Враховуючи вимоги сьогодення, бойової обстановки, керівництво Міністерства оборони, Генерального штабу під керівництвом командування Військово-морських сил проводять заходи щодо збільшення компоненти підрозділів морської піхоти для виконання завдань щодо відбиття агресії на южному напрямку нашої держави. Тому дуже зараз великий попит на командирів ланки, командир взвода, командир роти. Підготовка морських піхотинців здійснюється паралельно з підготовкою військовослужбовців десантно-штурмових військ. Але враховуючи те, що морський піхотинець має бути готовим до виконання завдань за призначенням і на суші, і у повітрі, і на морі, підготовка морпіхів має певні особливості. У нас курсанти вже третіх-четвертих курсів. Зараз проходять флотське стажування, проходять практичні заняття на кораблях. Вони познають специфіку всіх дій, уклад корабельної служби, як на десантних кораблях швартується техніка, як здійснюється висадка десанта. Також проходять заняття щодо водіння бойових машин на плаву. Необхідні навички курсанти здобувають і під час участі у навчаннях, зокрема у міжнародних навчаннях «Сібриз». У день відкритих дверей для усіх охочих було проведено екскурсію навчальними аудиторіями усіх факультетів. Хлопці та дівчата оглянули тренажери, лабораторії, казарми, побували у музеї військової академії та змогли поставити питання щодо умов вступу та подальшого навчання. До лав військової академії вступають і військовослужбовці служби за контрактом, і учасники антитерористичної операції. Цікавиться навчанням у закладі учнівська та студентська молодь. Він мріє стати десантником і приїхав, аби дізнатися більше про майбутнє навчання. Рішення юнак ухвалював свідомо, тому одразу з потяга до умріяного військового вишу. Ми повинні відбивати ворога від нашої країни, щоб ніхто не міг, як з Кримом получилося, з Донбасом, Луганським, щоб такого більше не повторилося. Разом з юнаком приїхав і батько. Це його рішення. Я як відповідальний батько, мені хочеться його підтримати в усьому. Надіємося, що він буде тут навчатися. Відвідали військову академію у день відкритих дверей хлопці і дівчата практично з усіх регіонів України. Не обійшли своєю увагою військовий виш і волонтерські організації Одещини, адже вони приділяють військово-патріотичному вихованню молоді значну увагу. Є такі
дівчата, хлопці, які хочуть поступати, тому хай знайомляться, хай знають. Ми хочемо відновити взагалі довіру до Збройних сил України, підняти престиж військової служби. Близько 500 осіб відвідали цього дня військову академію. Отже, конкурсний відбір наступного навчального року буде більш суворішим, що свідчить про значне зацікавлення молоді однією з найпочесніших професій – захисника батьківщини. І до інших подій. Перший в місті, третій в Україні. В Миколаєві відкрили центр енергоефективності. Тепер на розі вулиць Адмірала Макарова та Фалеєвської городяни зможуть отримати кваліфіковані консультації відносно технологій збереження та ефективного використання енергії. Центр енергоефективності – це сполучна ланка між пересічними городянами та енергозберігаючими технологіями. Відтак, в центрі можна отримати консультацію та зробити розрахунки вартості заміни освітлення, систем опалення, вікон та дверей. Розрахувати, оскільки обійдеться утеплення фасаду тощо. Окрім шляхів збереження та ефективного використання, в центрі також роз'яснять варіанти співфінансування енергозберігаючих заходів. С сегодняшнего дня уже есть возможность показать все оборудование, которое только существует в мире энергоэффективности. Также мы даем консультации по поводу того, где взять деньги, как взять эти деньги для частных лиц и для ОСМД в том числе. Этот центр сделан больше для жилого сектора, чтобы жители нашего города, представители ОСМД могли прийти сюда, могли получить всю необходимую консультацию, помощь для того, чтобы энергомодернизировать свое жилье. И самое главное, делать это правильно, а не тяп-ляп, как иногда это появляется у нас на городських стінах і фасадах. Чотири дитячі поліклініки Миколаївщини пройшли переатестацію на сертифікат ЮНІСЕФ «Лікарня доброзичлива до дитини». Наша знімальна група побувала в Миколаївській дитячій поліклініці номер 3, ще втретє підтвердила цей статус. Марина Куртяник – мама двох дітей. Так склалися обставини, що з другою дитиною, донечкою Настею, обслуговується в міській дитячій поліклініці номер 3. Чотиримісячній дівчинці потрібен масаж. Сьогодні перший день процедур, тож маленька реагує гучним криком. З першим був мальчик, проблем таких не було. З дівчинками все відповідально вийшло. Мені все подобається. Да, я дуже довольна, що ми потрапили на масаж, тому що тут така велика черга, але масажист нас прийняв. Донька Олени Бондаренко також перебуває під наглядом лікарів цієї поліклініки. Ми з перших днів, тому ми всі услуги отримали. У нас масаж тут був, ми тут ходили до нервопатологу. В общем, всіх врачів ми всі проходили. Саме робота з дітьми до одного року і принесла поліклініці сертифікат ЮНІСЕФ, який вони повинні підтверджувати кожні 4 роки. Ми участвували в програмі по лінії ЮНІСЕФ «Клініка доброзичлива до дитини». И мы получили аккредитационный сертификат на 4 года, потому что была проведена большая работа по пропаганде грудного вскармливания, по уходу за ребенком. И весь коллектив принимал в этом участие. Поліклініці після реформування закладу залишили кабінет грудного вигодовування дітей. Тут матусь навчають не тільки правильно годувати малюка. Обучаємо мами техніку проведення масажу дітям першого року життя. Ось тут у нас знаходиться кроватка. Здесь у нас мы показываем наглядно маме, как проводить массаж ребенку, по уходу за ребенком, там промывание глаз, как нос, как прикладывать к груди правильно. Крім того, колектив цього медичного закладу бере участь і в інших міжнародних та загальноукраїнських проєктах, серед яких флагмани сучасної медицини. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. Понад 200 спортсменів віком від 6 до 14 років зібралися на свято в Палаці спорту. Захід приурочили до Дня Святого Миколая. Серед учасників заходу – 10-річний Данило. Три рази на тиждень протягом року хлопчик відвідує тренування з боксу. У майбутньому планує стати професійним спортсменом. Мені подобається заняття в боксі. Подобається мені бокс тим, що він розвиває мужество. Мужество і впевненість в собі. До заняття боксом Данила долучив батько. Андрій – кандидат у майстри спорту. Займався боксом протягом 12 років. Тепер тренується вдома разом з сином. Я взагалі вважаю, незалежно, бокс – це або боротьба, або якийсь інший вид спорту. Для мальчика, в першу чергу, це виховує характер, виховує силу, мужество.
Ну, я вважаю, що, в принципі, дітей взагалі потрібно прививати до спорту. У програмі заходу «Рухливі ігри», конкурси та естафети. Організували свято для дітей спортивна федерація «ІФІ» та благодійний фонд «Індиго». Мета – популяризація здорового способу життя. Проведение таких праздников у нас традиционное. Мы совместно с спортивными секторами, спортивными федерациями все каждый год уже в течение 10 лет проводим подобные мероприятия. Это будет и веселая эстафета с Бабой-Ягой, и с Ангелом, и, конечно, праздничное мероприятие Святого Николая. На завершення заходу кожен учасник отримав солодкий подарунок та невеличкі сувеніри. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська шаблістка Ольга Харлан завоювала перший гран-прі сезону. Лідер збірної України з фехтування обійшла своїх суперників на змаганнях в мексиканському Канкуні. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет. Серед суперниць українки була чемпіонка Олімпійських ігор в Лондоні 2012 Кім Джі Ен з Південної Кореї, олімпійська чемпіонка Ріо 2016 Яна Єгорян з Росії. У фіналі турніру Ольга зустрілася з італійською спортсменкою Аріаною Еріго, яка має в своєму активі срібну медаль Олімпійських ігор 2012, два золота, срібло і три бронзи чемпіонатів світу. А п'єдестал в Канкуні став для неї першим на змаганнях з фехтування на шаблях. Харлан виграла у своїй суперниці з рахунком 15-6. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!